Цими днями в Мукачеві на Першотравневій набережній проводили обрізку дерев, судячи з усього, санітарну, хоча деякі дерева вирізували повністю при корені. Виглядає не надто естетично, проте безпечніше. Хворі гілки та дерева, переважно тополі, зрізали. Хоча якого саме виду була обрізка, нам з'ясувати не вдалося. Представники комунальних служб приділити увагу журналістам не забажали. Поспілкуватися з комунальниками не вдалося. Побачивши знімальну групу, всі працівники зникли, залишивши навіть знаряддя праці, наприклад, ось цю бензопилу. Через певний час пилу забрали, проте роботи не продовжили. Причини таких дій не зрозумілі. Тим більше не зрозуміло, чому дорога і небезпечна техніка залишилися на 30 хвилин без нагляду. Невже працівники злякалися журналістів? Невідомо. Варто сподіватися, що керівники звернуть увагу на цей факт. Разом з тим, місцеві жителі переважно позитивно ставляться до обрізки дерев. Потрібно і добре. Повітря, іде, кому на голову падає, і все треба робити кожен санітарну роботу. Треба, як же, як не треба. Обов'язково, бачите, що робиться погода, яка, а що робиться в Харкові. Треба, обов'язково треба, я за. Можна обійтися кронуванням дерев, адже часом вони дійсно загрожують не лише майну людей, а й життю. Разом з тим, куди сховатися влітку від пекучого сонця, також невідомо. Адже нових насаджень нема. Варто сподіватися, що тут уже незабаром з'являться нові дерева. Нагадаємо, озеленення міста платникам податків Мукачева цього року обійдеться у майже 4,5 мільйони гривень.